не сьогодні розповідали, що у вас є якась окрема черга на пункт пропуску кордону, платна, так? І тоді швидше їдеш. Ну, ясно, що якщо ви платите, хтось бере, то немає ніяких шансів, що генеральний прокурор не буде корупціонером чи президент. За останніми опитуваннями, десь відсотків 30 людей в Україні кажуть, що ми не за яких обставин не візьмемо участь в корупції. Дуже важливо, щоб до них доєднувалися ви, я, вона, ну всі люди, які, які це я мають проявити. Так. Цікавить мене, щоб ви прокоментували ваше ставлення. Наш доблесний президент зустрічався з представниками Європи і обіцяв зняти мораторій на вивоз лісу. Ми знаємо, що лісова галузь – це ну, чи не саме корумповане Україна. Я думаю, що ми маємо з цим не погоджуватися, і закон про заборону експорту кругляка має далі діяти. І мене переконали бізнесмени, які виробляють олійну. Вони кажуть, що мито на експорт насіння соняшника дало нам можливість побудувати галузь, яка сьогодні є там європейського розміру галузь. І я думаю, що це дуже хороший приклад, який треба множити щодо всього іншого. У мене питання щодо електронних декларацій. Який стан справ зараз є? Я знаю, що є проєкт закону про місцеве самоврядування. Чи є ця норма про електронні декларації щодо депутатів місцевого рівня, обласних, міських? І я би пропонував вже як пропозицію при прийнятті такого закону включити ще норму про те, щоб проходили і оприлюднювали свої електронні декларації керівники комунальних підприємств. Я думаю, що ми там теж побачимо непогані суми, і як воно це дивиться? Це передбачено. Для нас тепер не є запитанням, що кожен посадовець має бути підзвітний, прозорий, видимий. Та, це частинка революції. Тепер треба переходити на наступний рівень. Ми маємо, як нормальні європейські, як в Сполучених Штатах, державі, якщо посадовець не може пояснити своє майно, все, завтра відставка. Потім же хай правоохоронні органи розбираються, звідки, чому. Коли ми говоримо про корупцію, ми завжди говоримо про податкову систему. Як ви ставите до ініціативи прем'єр-міністра на рахунок збільшення мінімальної зарплати? Тому що ви, ну, ми всі реалісти, ми знаємо, що зарплату давно вже всі не отримують в районі 1500. Не є проблемою платити людям 4, 5, 10. Але проблема якраз полягає в недосконалому податковій системі. Да, приймається ця мінімальна зарплата, але так само третина цього всього буде не, досить непрозорими шляхами йти в бюджет, який так само непрозоро використовується. Чи ви будете голосувати за збільшення мінімальної зарплати і чи ви пропонуєте якісь зміни в самому податковому кодексі? Чесно, я вважаю, що це не завдання прем'єр-міністра казати зарплата підійматися. Я вважаю, що завдання прем'єр-міністра організувати правила, коли бізнесмени думають і творять нові проекти, збільшується кількість робочих місць, росте заробітна плата. Тоді, як наслідок цього, можна піднімати всі інші соціальні критерії. Якщо зараз прем'єр-міністр каже, я встановлю вищу мінімальну зарплату і ви нікуди не зможете дітися, вам доведеться платити, я думаю, що в цьому теж буде великий ризик зловживань, оформлення на неповну ставку, взагалі відмова від оформлення. Я думаю, що це дуже поганий підхід до економіки.